Як ви вважаєте, чи нагальне зараз, чи на часі попередження від Міноборони, а точніше прохання, якомога менше згадувати контрнаступ, говорити про нього? Чи може в публічну площину потрапити інформація, про яку ворог дійсно міг не здогадуватись, враховуючи, що розвідку він теж веде? Зрозуміло, що ворог веде розвідку, і, напевно, у Міністерства оборони в його очільників є якісь вагомі причини, окрім навіть того факту, що ворог постійно веде розвідку, а прийняти рішення рекомендувати не коментувати далі офіційних інформацій, які йдуть від міністерства, від Генерального штабу, тому будемо це рішення виконувати. Очевидно, що мова не може йти про жодну інформацію про розголошення того чи іншого напрямку, чи характеристики на тому чи іншому напрямку наступального потенціалу українського війська. І цього правила варто дотриматися всім. І військовим, і експертам, котрі коментують це в медіа. Тут ненароком згадується історія з звільненням Харківщини, абсолютно героїчна з боку ЗСУ. І інформаційна повістка говорила тоді про звільнення Херсонщини, можливо, що в тому числі відволікало ворога. В тому випадку, чи не зіграла навпаки публічне обговорення можливих подій на фронті проти ворога і на користь ЗСУ? Цю ситуацію, а саме ситуацію вересня 2022-го, ще дуже детально опишуть підручники з воєнної історії, можна сказати таке. Очевидно, що були готові обидва варіанти, і усі вони розроблялися упродовж літа, а потім було прийнято рішення на підставі тих даних про переміщення і потенціал російських військ, яке виявилося дуже вдалим. І на заміну Херсонського напрямку, про який всі вже чули впродовж цілого літа і які, напевно, чекали у вересні, було прийнято рішення розгортати контрнаступальну операцію на Харківському, і вона вдалася. В цьому була, напевно, запорука її швидкого вирішення і швидкої фортуни. Інша справа, що сили і засоби були готові, і просто в якийсь момент перевага була надана саме з огляду російських сил і засобів на цій ділянці, не Херсонському контрнаступу, який стався фактично 2 місяцями пізніше, а, власне, Харківському. Ця операція була дуже успішною, як я вже сказав, вона буде в підручниках. Головне – це концентрація, як вчили великі ще попередники з позаминулого століття на цю тему. Ця концентрація мала свій результат, і ворог відкинутий, по суті, за рубежі, котрі вже зараз перебувають не те, що в Харківській, а в Луганській області, і це дуже добре рішення. Обговорюючи те, що у публічному просторі, те, що, знову ж таки, від офіційних осіб, що важливо, на чому наголошують у Міноборони, Володимир Зеленський говорить, що Україна поки не може почати контрнаступ. Ми чекаємо від країн-партнерів боєприпаси, танки, гармати і хаймарси. Без них ми, звичайно ж, наших хоробрих солдатів на фронт відправити не можемо, каже президент. А проблема, зокрема, виникла з боєприпасами. Ми спостерігаємо за тим, як європейські лідери шукають, де виробляти, як виробляти, наскільки багато їх можна виробляти, як нарощувати потужності. Утім, ну, це все ще залишається питанням доволі відкритим. Які шляхи вирішення, можливо, ви бачите у цій ситуації? Насправді, країни, котрі підтримують нас колективним заходом в особі і Рамштайну, і окремо взяті країни, які надають нам військову допомогу, вони, як на мене, є на межі можливостей. Бо всі ці країни, окрім Сполучених Штатів Америки, напевно, не готувалися до військових дій на європейському континенті. Відтак, кардинально скорочили видатки на оборону, власне, і скорочили видатки на колективну оборону, до речі, упродовж навіть кількох десятиліть. Тому активна фаза російсько-української війни, рівень якої різко зріс в лютому минулого року, вона дуже багатьох керівництво України, так би мовити, застала зненацька. А те, що в розвинутих демократіях не налагоджується так швидко робота воєнних заводів, нові оборонні замовлення, напевно, є не новиною. Нам би всім хотілося, щоб цей потік, в першу чергу, боєприпасів був куди більший, а повноводніший, з усією номенклатурою калібрів, відповідно до тої зброї, котру нам передали, власне, ці європейські країни за більше, ніж цей рік. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Світ
ще не розгорнув як слід власне питання, пов'язані з виробництвом боєприпасів. На потужностях, котрі безумовно можуть бути розгорнуті в першу чергу на європейському континенті. Але це обов'язково відбудеться, тому що віра їх в наші успіхи на фронті буде спонукати їх максимально підтримувати нас. Якщо у нас не буде успіхів, очевидно, що не народиться рішення продовжувати інтенсифікацію в частині там збільшення оборонного потенціалу шляхом додаткових замовлень або абсолютно нових замовлень на боєприпас натівського калібру, котрі саме ці європейські країни використовують. Натомість, якщо успіхи будуть, а я чомусь вірю, що вони будуть уже цієї весняно-літньої кампанії військової, то навпаки, весь політикум цих країн буде тиснути на власні уряди, будуть тиснути на власні уряди їхні виборці, що Україні треба допомогти, бо українці є ефективними проти нацистської Росії, яка тисне не тільки на Україну, а на всю Європу своєю войовничістю, своїми збройними силами і створює величезне джерело напруги не те, що на європейському континенті, а на цілій планеті. Тільки, як я вже сказав, для цього треба бути успішними, бо західні уряди також рахують свої видатки, також рахують свої гроші і також вираховують перспективи свого оборонного потенціалу, закладаючи на це український фактор. Тому наш успіх, він є, по суті, тотожний продовженню військової допомоги і пропорційно збільшення темпів цієї допомоги, яку нам надає колективний Захід. Снарядний голод відчуває зараз і агресор Збройні сили Російської Федерації. Як ви вважаєте, поки Україну підтримують найкращі передові розвинуті країни світу, Європа, Сполучені Штати, з Росією ми, власне, розуміємо, хто співпрацює. Чи має вона шанси наростити певні потужності, наростити, накопичити боєприпаси для чи то наступальних дій, чи то оборони у разі контрнаступу ЗСУ? Оскільки Міністерство оборони нічого не говорить про заборону спілкуватися на цю тему, будемо розлогіше коментувати. Отже, те, що росіяни потрохи здуваються у цій весняній кампанії, видно неозброєним оком, в тому числі по такому важливому показнику, як частота артилерійських обстрілів, але не тільки по ньому. Подивіться на нинішнє зведення, на останнє зведення українського генштабу. В ньому ви не знайдете слово Вугледарський напрям. В нього ви знайдете Бахмут, Авдіївку, це дві точки номер один. Ви в ньому знайдете Лиман, це там, де рашисти активізувалися в першу чергу за останні два тижні. Зрозуміло, що рівень не той, що в тому ж таки Бахмуті чи Авдіївці, але вони дійсно активізувалися. В ньому ви знайдете Мар'їнку, але це, знову ж таки, не та ситуація в Мар'їнці, яка була 2 чи 3 тижні тому. Але в ньому, як я вже сказав, немає Вугледару. Тобто, якщо вони раніше повноцінно створювали величезний тиск на всіх 4 напрямках, то зараз є 2 головні, 3, так би мовити, для них другорядні, а один взагалі випав. Тому що ні хвилені морпіхи, ні всі ті мобіки, котрих вони стягували під український Вугледар, не дали результату. Ось це для мене є головною ознакою тим, що кампанія їхня починає здувати. А відповідно снарядний голод, який є супутнім, бо по суті артилерія є основним засобом боротьби на полі бою, відповідно також є черговим маркером того, що російський бойовий потенціал у цій весняній кампанії очевидно, що йде на спад. І це дуже добра новина. Напередодні, я сподіваюся, все-таки високої ймовірності власне українських наступальних операцій. Бо дуже добре, що ворог вичерпався на головних напрямках, там, де він для себе планував зайняти додаткові українські території, створити для себе безпеку своїх логістичних шляхів, ну і зрештою мати додаткову нішу і додатковий предмет у російській пропаганді. Так що поки що ситуація, безумовно, Бахмут, Авдіївка стабільно важка, але мусимо також жити позитивними новинами. А вони такі, як я сказав, що по решті напрямків вже неозброєним оком видно, що ворог втрачає свої бойові можливості і свій потенціал. Про те, ще чим збирається протистояти Збройним силам України ворожа армія, додам інформацію, Кремль відмовився від планів
подальшого наступу на Україну цієї весни, після того, як йому не вдалося досягти великих успіхів, і зосередиться на стримуванні нового наступу ЗСУ, яке, як очікується, розпочнеться вже незабаром, пише про це Bloomberg. Закопуючись у тривалій боротьбі, Кремль прагне цього року набрати до 400 тисяч контрактників, аби поповнити свої ряди. Повідомляють, що масштабна вербувальна кампанія дозволить Кремлю уникнути ще однієї примусової мобілізації резервістів, оскільки в РФ готують кампанію щодо переобрання Путіна, кажуть джерела. Блумбергу призов минулої осені похитнув довіру населення, нагадаю, і спровокував вихід із країни до мільйона росіян. Чи не складається у вас враження, що не стільки для можливих проривів, захоплення нових територій готується ворог, як до намагання перевести війну в певну позиційну і просто заморозити конфлікт, тримати його активним якомога довше? Дивіться, в них є плани, вони від них не відмовилися. Тим планам залишилося у календарному відношенні небагато. Я маю на увазі про вказівку Путіна і розроблені плани, відповідно, в лапках, як вони про це говорять, звільнення російського Донбасу. Цей план, очевидно, ще реалізованим не буде. І коли це станеться, російський генштаб повинен для себе включати варіант номер два. А цей варіант полягає в тому, що треба ефективно протистояти українським наступальним діям, тому що вони добре розуміють, куди ми рухаємося, вони аналізують також наш бойовий потенціал, вони, повірте, дуже скрупульозно вивчають всі маршрути нашої техніки і боєприпасів, яку дає нам Захід. І достатньо є поінформовані про наш рівень бойової готовності на найближчі кілька місяців. Тому їм нічого дійсно іншого не залишиться, як готувати додаткові лінії оборони тощо. Це потребує людського ресурсу. І так, одне з завдань їхньої мобілізації станом на сьогодні є збільшення ресурсу, котрий може протистояти людського ресурсу, який може протистояти українцям на полі бою під час українського наступу. Наскільки це збільшення буде ефективним, наскільки вони встигнуть провести мобілізаційні заходи, які дадуть або не дадуть результат, я думаю, це питання на найближчі кілька місяців. Судити про це в першій битві, на першому українському наступі, очевидно, що буде зарано. Загалом, я десь не втомлююся повторювати в ефірах українських медіа, що в даному випадку всіх курчат ми порахуємо по завершенню літа. І це буде маркером і наших перспектив, і головне маркером, котрий, або точніше, зумовить вектор, як нам буде допомагати Захід, яка буде довжина цього вектору, його, так би мовити, наповненість, і які будуть політичні рекомендації при цьому. Тобто настроєний я особисто дуже оптимістично. Сподіваюся, що впродовж весни-літа ми будемо мати можливість деокупувати додаткові території у військовому сенсі. До того, як це буде робити весь світ, і ми також за рахунок дипломатичної роботи. Поки що все вирішується на полі бою. І очевидно, що це поле бою займе, на жаль, як би це не хотілося говорити, більшу частину, а то й весь 2023 рік. Водночас сподіваємося, що ми вже незабаром не будемо прогнозувати контрнаступ, про що говорить Міноборони, а вже підбивати його підсумки і святкувати маленькі, але важливі перемоги на окремих відтинках фронту. Наостанок, про погляд із Заходу. От канцлер Німеччини говорить, наприклад, що агресивна війна Росії триватиме, поки Путін не зрозуміє, що анексувати українські території йому більше не під силу. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? І чи невже Путін іще цього не зрозумів? Ні, він цього ще не зрозумів. У нього величезна ставка на те, що а, він виснажить нас тривалою військовою кампанією, б, що Захід змучиться нас підтримувати. Відтак, він не розуміє цієї тези, він уявляє себе збирачем земель російських, він не вважає, що рік війни високої інтенсивності – це щось таке, що не може собі Росія дозволити. І все те, що відбувається на фронті зараз, в тому числі результати українських контрнаступів, він вважає тактичними результатами, вірячи в стратегічний результат своєї власної російської армії. Це треба враховувати, щоб розуміти, як ворог планує і бачить далі свої операції на полях російсько-української війни. Вони дійсно вірять в те, що вони нібито
вирішують доленосні завдання по збору російських земель. А труднощі, котрі при цьому їм завдає у їхній візі колективний захід, вони обов'язково подолають. Це є російська ідеологема, яку нам належить зараз розбивати на полі бою. І це обов'язково станеться. Коли це буде, з якими результатами, що ми досягнемо на найближчу перспективу, як я сказав, давайте подивимося в кінці літа. Віримо у перемогу і спостерігаємо за майбутніми подіями на полі бою. Пане Олександре, дякую за розмову. Дякую, що долучились до ефіру «Апостроф ТВ» у суботу ввечері. Олександр Ганущин, майор 103-ї бригади тероборони Збройних сил України, був із нами на прямому зв'язку.